Прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук сьогодні у випуску. Одеська алея зірок поповнилася 6 іменами. Цей пам'ятний знак буде в нашому музеї. У нас на нашій Київській кіностудії є музей Олександра Петровича Довженка. І ми там якраз розмістимо цей пам'ятний знак. Харків подарував Одесі до ювілею 3D-скульптуру «Кіса». Це необычна скульптура, тобто це недосказаності. Ну, якщо б вона була вся фігура, вона б не так восприймала. Одеські коледжі представили сучасні професії, які можуть опанувати випускники шкіл. Вісімнадцятеро людей, з них четверо дітей, залишаються на стаціонарному лікуванні через отруєння фастфудом у селищі Авангарда Відіопольського району. Про це кореспондентам Суспільного повідомила Оксана Роконець-Сирочан, начальниця відділу організації надання медичної допомоги обласного департаменту охорони здоров'я. Стан здоров'я людей оцінений як середньої ступені важкості. 31 серпня поточного року до міської клінічної інфекційної лікарні міста Одеса почали звертатися хворі. Всі вони мали однакові клінічні ознаки захворювання – це біль у животі, підвищення температури тіла, понос та тошноту, рвоту. Так, на протязі 31 серпня по 2 серпня до міської інфекційної клінічної лікарні було доставлено 37 осіб. З них 8 дітей. Станом на 12 годину на стаціонарному лікуванні інфекційної лікарні залишається 18 осіб, з них 4 дитини. Зазначимо, що наразі правоохоронці встановлюють обставини цієї події. Попередньо визначено, що люди вживали їжу з однієї тієї ж торгівельної точки по продажу шаурми. Відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу України. Порушення санітарних правил та норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Також Оксана Роконець-Сирочан повідомила, що протягом вересня органи місцевого самоврядування, лабораторний центр та Держспоживслужба проведе огляд усіх точок роздрібної торгівлі, які працюють на території Одеської області, на відповідність санітарно-протиепідемічним вимогам. Зазначимо, що начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Лідія Степанова пообіцяла надати коментар щодо запланованих перевірок завтра зранку. Наразі ми намагаємося отримати коментарі лікарів щодо стану здоров'я хворих, а також їх самих. Наші кореспонденти намагаються знайти контакти власника точки продажу, де отруїлися люди. Подробиці у наступних випусках новин. В Одесі відзначають День міста – 225 років від заснування. До свята міська алея зірок поповнилася 6 іменами. Так вшановують людей, що жили та творили в Одесі. Відтепер на алеї 34 зірки. Так презентували зірки на алеї в Одесі. Усього їх 6. Поету-шістдесятнику Борису Нечерді, художникам Олегу Соколову та Петру Нілосу, режисеру Олександру Довженку, актору Михайлу Водяному та науковцю Олександру Блищунову. Пам'ятну табличку до зірки режисера Олександра Довженка отримала Єлизавета Плосконос, директорка Національної кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. Цей пам'ятний знак буде в нашому музеї. У нас на нашій Київській кіностудії є музей Олександра Петровича Довженка. І ми там якраз розмістимо цей пам'ятний знак. Олександр Петрович починав свій творчий шлях, свою кінематографічну діяльність саме в Одесі. Тут він визначився, що буде великим режисером. Але кращий свій фільм він зняв на кіностудії, на Київській кіностудії. Фільм «Це земля». Він прославив не тільки Довженка як геніального режисера, а й всю нашу Україну. До зірки науковця Олександра Блищунова пам'ятну табличку отримала його небога Тетяна. Город пам'ятає о ньому. Мені це дуже приємно, і те, що увіковічили його в такої. Ну, це не важливо, що зірка, головне, що пам'ять залишається. Він викликав не тільки уваження, але й іскренню любов. Я його просто любила как человека, как яркую личность. И, наверное, это самое воспоминание, которое, честно говоря, оно никуда не ушло. Мне действительно каждый раз, когда я уже после его смерти приезжаю в музей, я просто, ну, реву, хожу по музею, потому что для меня это
все пропитано его как бы присутствием. Враженнями поделились спостерігачі відкриття. Каждый может, увидев, если его заинтересовало, найти о нем все то, что он сделал для этого города. Тетяна Кондратова, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. У літньому театрі відкрили скульптурну 3D-композицію під назвою «Кіса». Вона присвячена герою книжки «12 стільців» одеських письменників Ільфа та Петрова – Кісі Вороб'янінову. Скульптура – подарунок Одесі від Харкова до дня народження міста. Розкаже більше Олена Логінова. Тридескульптуру «Кіса» привезли в Одесу з Харкова і розмістили в літньому театрі у міському саду. Вона зображає героя роману «12 стільців» Кісу Вороб'янінова, який виринає із стіни, тримаючи в руці стілець. Скульптура виготовлена з бронзи, і спеціальних антивандальних засобів вона не має. Автор барельєфу – харків'янин, народний художник України Катіб Мамедов. Розповів, в чому головна ідея скульптурної композиції. Без юмора жити тяжело. І так багато негативу. Надо всегда много, то есть позитива надо. И позитив, это, то есть сначала, естественно, рождается идея, потом делаются эскизы. Это необычная скульптура, то есть это своей, то есть недосказанностью. Ну, если бы она была вся фигура, она бы не так воспринимала. На відкритті був присутній одеський краєзнавець Олег Губарь. Розповів, як скульптура вписується у міське середовище. Эта фигура как бы выпрастывается из стены. То есть она в какой-то, в некотором смысле она выходит из какого-то забвения, что ли, может быть. И овеществляется. Вот она выходит. А это говорит о том, что город, наш город, он наполнен историческими и литературными персонажами. Он наполнен, мы просто их не видим. Мы их не видим, но вот видите, вот они появляются. Чи сподобалась скульптура Кіси Вороб'янінова, розповіли відвідувачі літнього театру. Потрясающе. Це як проходящий сквозь стіну чоловік в Парижі. Дуже символічно. Одеса, маленький Париж, похожа скульптура, движення. Я думаю, це мудра людина, та яку я бачу в цій скульптурі. І ця людина подорожує. Про це говорить цей стілець, його ноги та взуття. Він подорожує по всій країні. Мені дуже подобалось, я жду просто, щоб сфоткатися. І я дуже рада, що я попала іменно на день народження міста, тому що 220 років Одеси і відпочивати в цьому місті – це просто супер. Олена Логінова, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. На Приморському бульварі відкрилася виставка робіт переможців міського фестивалю конкурсу «Зоряна юність Одеси». Коледжі та інші навчальні заклади представили сучасні професії, які можуть опанувати випускники шкіл. Виставку бачили наші кореспонденти. Це стіл професійного ліцею архітектури та будівництва. Тут одеситів навчали художній ліпці. Ганна навчається на реставратора. Вона виготовляє фігури з гіпсу і розписує їх. Ганна поділилася секретами майстерності. Для початку треба приготувати розчин, потім його виливають у будь-яку формочку, потім дівчата її достають і ми починаємо її розмальовувати. Але перед тим, як її розмалювати, треба її почистити скальпелями. І потім, коли ми розмалюємо, виходить дуже гарна скульптурка. Готові вироби реставратори пропонували одеситам розписати. На столі Одеського професійного ліцею морського транспорту були представлені тренувальні тренажери для засвоєння професій моториста, токаря та зварювальника. Кожен з них призначений для того, щоб вчащиеся могли перед виходом в майстерську відпрацювати свої навики в кабінеті, спробувати відчути, як це. Після цього вони вже допускаються непосередньо в саму майстерську. На цих кадрах ви бачите зварювальний тренажер у роботі. А тут відвідувачам виставки показували секрети кухарського мистецтва від морських коків. Ми готуємо різні вибори, вироби, як із випічки, так само, як і з м'ясних продуктів. Я займаюся вирізом декоративного ізделя арбуза, вирізає на ньому різні фігури і цвіти. Олена Халілова, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса.
В Одесі під реставрованою Воронцовською колонадою відкрилася виставка «Бельведер крізь століття». Захід присвячено історії зведення архітектурної пам'ятки та її реставрації. На відкритті виставки побувала наша знімальна група. Виставку «Бельведер крізь століття» розділили на дві зали. У першій представлені експонати часів будування Воронцовської колонади, у другій часів її реставрації. На виставці можна побачити, як виглядала колонада у різні часи. Це невеличка виставка, присвячена, мабуть, що не зовнішньому вигляду колонаді, а її духу, духу тієї епохи, що була пов'язана з початком її будівництва, і духу сучасної епохи, яка пов'язана з її відновленням, її реставрацією. Це із архіву Ермітажа є, і є з архіву в Москві, тобто достатньо нові і цікаві фотографії, і цікаві плани, які були знайдені під час тривалої наукової підготовки до початку реставрації самої колонади. Архітектор Андрій Черненко – один з тих, хто наповнював виставку експонатами. Першою мировою залишилися австрійські снаряди, з Кримської війни – ядра, з гражданської війни – гільз, достатньо багато, штики. Потім з Отечественної війни ми знаходили теж артефакти. І это все сконцентрировано, насколько возможно, лаконично показано на этой выставке. Відвідувачі виставки поділилися враженнями. Все знакомо. Мы интересуемся альбомами Познера Михаила Борисовича. У него прекрасно все это показано. Так что для нас это все, мы одесситы, поэтому для нас это все не новинка, но здорово, очень хорошо. Те факты, которые нашли, вот бензобак, вот часть фонаря самолета МиГ-15, вот, на котором, кстати, мой отец летал. Вот. Это для меня, конечно, просто неизгладимое впечатление. Виставка проходитиме до 3 вересня. Вхід вільний. Валентин Блях, Сергій Козачинський, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. У неділю о 9-й годині ранку історики та екскурсоводи мили пам'ятники. Акція стартувала з меморіалу Катерині, що на площі Катеринській, та завершилася у парку Шевченка – миттям одноіменного пам'ятника. Аби привернути увагу перехожих, учасники вдягнулися у костюми двірників та одеських градоначальників початку 19 століття. Детальніше про це дивіться у сюжеті. Акція «Вимий пам'ятники» стартувала біля пам'ятника Катерині. Підігнали автівку водомет та струменем води очищали монумент від пилу та бруду. Наступний у черзі – Дюк де Рішельє. Ми почали з пам'ятника основателям Одеси, Екатерина, яку звичайно нас називають. Зараз буде Дюк, потім ще Пушкін, Дерибас, Воронцов і Шевченка. Ми не в змозі брати нічого, крім води. Так завжди робиться, тому що вони у нас покриті антивандальна суміш і лак. А до того навіть щітки, коли ми підбирали для граніту і для самого і для бронзи, то ми брали саму м'якеньку, для того, щоб трохи можна було працювати з бронзою, ну а трохи пожорстче для того, щоб вже працювати знизу. Тому це досить такий серйозний підхід, тому що ви розумієте, дати цінність для нас цих пам'яток. Учасник акції «Екскурсовод» Олександр Ровний прийшов мити пам'ятники у зібраному образі одеських градоначальників. Ми сьогодні оделись, не тільки я, але й мої колеги оделись в костюми представителей різних сословий. У мене збирательний образ одеського градоначальника. Зараз пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну, мій чоловік, мій колега Андрій Дембіцький, який має схожие черты с Александром Сергеевичем. Представлен полицмейстер начала 20 века. Если бы мы были бы одеты в простую униформу представителей клинингинговых служб, это бы привлекло меньше внимания. Акцію «Вимий пам'ятники» приурочили до Дня міста Одеса. Валентин Блях, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса. І це всі новини на цю хвилину. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. До зустрічі!